В ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі «Інтернет» за версією першого ділового. 20 українських компаній потрапили в рейтинг топ-5 тисяч найбільших швидкозростаючих приватних компаній в Європі за 2016 рік. Про це йдеться в рейтингу видання про підприємництво «The Inc.» пише «Економічна правда». Як повідомляється, українська компанія мобільного маркетингу «Кліки» потрапила в топ-20 на 11 місце рейтингу. Всього в ньому вдалося нарахувати 21 компанію з України, включаючи «Нову пошту», «Рош Україна» та інші. У минулому році жодної української компанії в рейтингу не було, пише видання. Крім «Кліки», серед українських номінантів немає компаній, пов'язаних з IT. Зате багато компаній з агросектору, а також FMSG. Рейтинг складався на підставі фінансових показників. В нього входять компанії, чий дохід виріс значніше всього за останні 3 роки. Як передає Newsbanker.com, кілька великих банків перестали приймати долари. При цьому в касах заявляють, що у них немає гривні, а коли вона з'явиться – невідомо. Така проблема спостерігається в київських відділеннях Укргазбанку. Клієнти фінустанови повідомляють, що в столиці все відділення цього банку зараз відчуває дефіцит в гривні. Каси банку не приймають валюту, гривню видають лише при знятті коштів з карт. Така ж картина спостерігається і в Альфа-банку, який в останні 2 тижні ставив найвищі в країні курси покупки долара. З 1 березня через підвищення акцизів півлітрова пляшка горілки в роздрібному продажі коштуватиме не менше 70-75 гривень. Про це повідомив генеральний директор ТОВ «ЛВН Лімітед» Юрій Сорочинський. Про це пише бізнес-портал «Діло.UA». 70-75 гривень – ціна, яка покриває витрати, дає прибуток по всьому ланцюжку від виробника до роздрібної точки, заявив Сорочинський. При цьому він нагадав, що нова ставка акцизного податку в півлітровій пляшці легальної горілки з 1 березня буде становити 21 гривню. На думку бізнесмена, таке подорожчання горілки призведе лише до збільшення тіньового ринку та зменшення надходжень до бюджету. Японська корпорація Toshiba Corporation має намір продати свою Toshiba Medical System Corporation за суму від 3,5 до 4,4 мільярда доларів. Про це повідомляє агентство Reuters, пише Ліганет. Відзначається, що великі витрати на реструктуризацію дали поштовх керівництву ініціювати продаж свого медичного бізнесу. Угода допоможе забезпечити необхідну ліквідність для Toshiba, яка бореться з наслідками бухгалтерського скандалу. У цьому місяці компанія заявила, що її щорічні фінансові втрати будуть більші, ніж передбачалося. Раніше Toshiba опинилася в центрі скандалу, пов'язаного з тим, що вона завищувала дані по прибутку в звітності і списувала гроші з банківських рахунків протягом 6 років. Компанії-виробники сланцевої нафти Continental Resources Inc., Devon Energy Corporations і Marathon Oil Corporations заявили, що планують скоротити видобуток у 2016 році приблизно на 10% порівняно з минулим роком. Компанія EOG Resources Inc. також приєдналася до цієї ініціативи і повідомила, що планує скоротити видобуток на 5%, пише iPress.UA. Як зазначає видання The Wall Street Journal, поведінка компанії різко контрастує з торічньою ситуацією, коли вони не стали скорочувати видобуток навіть при падінні вартості нафти з майже 100 доларів за барель до 30 доларів. У цьому році компанії вирішили скоротити збільшені на тлі затоварення ринку і падіння нафтових цін витрати, що і призвело до рішення про скорочення видобутку. Одним із способів скорочення видобутку стане тимчасове припинення роботи вже пробурених свердловин. Таким був рейтинг бізнес-новин у мережі «Інтернет» за версію першого ділового. Залишайтеся з нами.